регулювання галузі. Ми в цьому році провели декілька колегій і декілька нарад, в яких під різним кутом зору розглядали наслідки впровадження в пілотних регіонах медичних реформ, які були запроваджені програмою економічних реформ. Ми говорили про той позитив, який відчутний, особливо в первинній ланці охорони здоров'я. Ми говорили і про ті ризики, з якими ми зіштовхнулися, коли почали обговорювати питання формування госпітальних округів. Ми говорили з вами про недостатнє фінансування на етапі реформування. Ми говорили з вами про правильність кроків підняття престижності і матеріального заохочення при оплаті працівникам з первинної ланки. Це як початок. Ми говорили про те, що сьогодні ми готові впроваджувати і далі реформу охорони здоров'я, але з огляду вже на той досвід, який ми отримали. Тому сьогоднішня наша зустріч з вами буде і робоча. Що хочу сказати? Намітилася сьогодні позитивна тенденція в економіці області, призупинений спад, є ріст валового внутрішнього продукту, складає 12,8 за минулий рік. І знов таки ці позитивні тенденції є і в цьому році. Хочу сказати, що ми призупинили спад тваринництва. Сьогодні в господарствах є ріст 35% молока, 34% ріст м'яса. Ми будуємо нові сучасні комплекси практично в кожному регіоні області. Хочу сказати, що сьогодні ми поставили завдання. Це, знову ж таки, модернізація економіки через реформи. І тут на першому плані це якраз будівництво тих сучасних підприємств. А економіка за 19 років практично була розвалена. Але приємно, що сьогодні повернулися до цього питання, до вирішення цих питань. Це наші земляки, меценати, такі як Фірташ, як Герої України. Це Гута Іван Миколаївич, Кривчук Олег і багато-багато інших. Ми сьогодні будуємо ряд потужних підприємств, 4, де іменно буде якраз реалізація продукції, це на експорт. Закладів Міністерства охорони здоров'я. Починаючи з минулого року, академія активно включилась в розробку загальнодержавної програми. І ще, мабуть, буде виступати Василь Васильович, якщо буде час, який більш детально, Лазаришинець, який детально зупиниться на цьому питанні. Незважаючи на суто профілактичну спрямованість та прикладний характер, визначений в програмі мети, в ній знайшли відображення завдань, пов'язані з необхідності проведення наукових досліджень із збереження та зміцнення здоров'я, первинної профілактики захворювань. Все те, що вже ви чули і що прекрасно демонстрував на прикладі серцево-судинних хвороб Володимир Миколаївич, директор нашого інституту головного. При академії діє постійна координаційна рада, яка, вірніше, при міністерстві академії вона спільна і активно беруть участь наші спеціалісти. Впровадження наукових досліджень, практично діяльність закладів охорони здоров'я, ми вважаємо, має стати репрезентативним показником організаційно-управлінської діяльності, як тих, хто виробляє науковий продукт, так і тих, заради кого він створюється. Конкретно зупинюся на всіх цих питаннях. Доступність медичної допомоги механізмом значною мірою реалізовує право на доступність цієї. Це медичні стандарти, протоколи надання з урахуванням обмеженості коштів і особливості надання цієї допомоги в закладах охорони здоров'я. Адекватність включає характеристики доступності, своєчасності, яка розуміється як можливість отримання споживачем необхідної йому допомоги в потрібний час і в зручному для нього місці, в достатньому об'ємі з прийнятими витратами. Доступність і безперервність забезпечується стандартами, технічним оснащенням процесу і персоналу. Така координація цієї діяльності медичних працівників гарантує стабільність процесу лікування і його результату.